Понад сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту. За минулу добу ворог запустив 11 ракет та наніс 28 авіаційних ударів. Найбільше спроб штурмів українських позицій на Лиманському напрямку. Там понад 24 атаки росіян. Складна ситуація і неподалік Авдіївки. Ворог не полишає спроб оточити місто. Атакує по всіх флангах. Крім того, росіяни продовжують ракетний терор. Вдарили 6 ракетами С-300 по Покровському району Донеччини. Щонайменше 10 постраждалих, з них 4 діти. Більше про ще одну воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Майже одночасно близько опівночі російські бойовики вдарили по 3 населених пунктах Донеччини. Мішенню загарбників була цивільна інфраструктура. Так у новогродівці влучили у багатоповерхівку, зруйнували під'їзд. У мене стекла вилетіли. В этом домі все нормально. А в сусіднім хтось пострадав, знаєте кого? В сусіднім мальчик пострадав, витягнули, і мужчина какой-то витягнули. Переселенці з Авдіївки жили. Загалом з-під завалів врятувальники витягли 6 людей. З них 2 загиблих та 4 поранених. Серед них 13-річний хлопчик та 3 жінок. Пошуково-рятувальна операція триває. Що там є? У Покровську загарбники вдарили по приватному сектору. Під завалами опинилася родина з 2 дітьми. Парамедик допоміг вибратися з-під уламків чоловіку, у якого на руках було закривавлене немовля. Дитину та батька доправили до лікарні. Лазить маленький, зараз доїдемо. Все добре? Да, зайчик. Той глаз отут не закриває, я хоч тільки на нього нормально біжу. Згодом з-під завалів дістали матір немовляти та старшого сина. Жінці перебило обидві ноги. Зай, що з ногою? Ану. Ми лежали вже в кроватях і спали. Чуємо, гухнуло що-то. Все, я до сина дзвоню, він не відповідає нічого. Давай на вулицю виходить. О, кричу, ви живі? Та живі, каже, поки живі. І все. Без жертв минувся обстріл Мирнограду. Там ракета влучила у відділ поліції. Особовий склад на цей час перебував в укритті, не постраждав. Загалом постраждало, за нашою інформацією, 15 осіб, з яких 5 дітей. Також під вогнем ракет комплексу С-300 була Костянтинівка. Тут зруйнована промислова інфраструктура. По Торецьку окупанти вдарили авіабомбою ФАП-250. Пошкоджено навчальний заклад. А так нині виглядає часів яр, який щодня окупанти обстрілюють артилерію та FPV-дронами. Поруч із містом тривають бої. Загарбники намагаються наблизитися до нього з боку Бахмута. І ворог хоче цю висоту взяти, але він розуміє, що це для нього нереально. То він просто хаотично обстрілює домівки, в яких живуть люди. Там залишились бабушки, дідушки, які не хочуть відтіля виїжджати, але вони гатять туди постійно. Зливи артилерійських снарядів щодня накриває Авдіївку та околиці. Ні одного вікна, ні одної двері. Все, вижжена земля. У полях та лісосмугах окупанти фіксують власні втрати, проте не відмовляються від безглуздих штурмів. Дорогою до позиції загарбник фільмує колону випаленої техніки та 200-х, що гниють просто неба. Безуспішними були наступальні дії противника. Неподалік Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвірного, Первомайського Донецької області. Тут сили оборони України відбили 22 атаки. На Луганщині під обстрілами деокуповані села. Загарбники все ще намагаються продавити сили оборони у Серебрянському лісі та на півночі області. Наші хлопці відбили у Серебрянському лісництві декілька штурмів. Окупанти вперто лізли вперед. Також вони намагалися прорвати українську оборону поблизу Стельмахівки на Сватівщині. Підсумок аналогічний. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.